Всім привіт! Остання декада серпня. Спека просто нелюдська. Це чи не найсильніша спека за це літо. Пекло сонце в липні, але щоб так, я не пам'ятаю. На місці рапсового поля було дуже багато місяць тому всходів саме рапсу та щириці. Пройшов місяць, пройшов рівно місяць, сходи не те, що не виросли, сходи стали менші, але ж вони ще зелені. А ні, вони, я думав, може вони висохли повністю, це гербарій, ні, вони ще не сухі. Тож є надія, що вони дочекаються дощу. Єдине, що зелене, це ваточник. По полю зелений ваточник, а деякий ваточник вже із дозріваючим насінням. Той ваточник, який скошувався разом із ріпаком, виглядає приблизно ось так. Ну, у мене сьогодні незвичайне відео. Я мушу показати, як я зберігаю суш. І зберігаю так, щоб її не з'їла міль. Для такої спеки це саме те, що треба. Дерева жовтіють та сохнуть, але міль зараз розмножується в геометричній прогресії. Щоб розповісти, як я зберігаю суш від воскової молі, ось таку пору, коли вже вулики всі відкачені, відкачка завершена, лишні рамки вже складовані в сховищі, а спека продовжується. Новачки чомусь вважають, що це дуже важливо і чомусь дуже важко вирішувати питання. Я так не вважаю, зараз розповім чому. Ну, по-перше, у мене є декілька способів по зберіганню суші. Ось я заходжу в будиночок. У мене є декілька способів по зберіганню суші. Один із них 100%, другий із них найприбутковіший. Ну, є ще деякі умовно проміжні варіанти. Це старий будинок, тут колись дуже давно жили люди. А це ось піч справжня, справжня піч. Я її не використовував вже років 20. Та я, чесно признатися, її взагалі ніколи не використовував. А так, а оце ось рамочки. Я зараз, можливо, настроюся. О, а це ось рамочки, які вже не потрібні, ну, як мінімум, у цьому році. Тут є світлі, є темні. Що я вам скажу? Мене запитують, як рамочки можна зберегти від... Ось, ви бачите, вже пройшло декілька тижнів від останньої качки, а рамочка як новенька. Зараз я розповім чому. По-перше, най-100%-ший спосіб зберегти отаку темну суш від воскової молі і зберегти весь віск в ній дуже простий. Він 100% робочий у всіх. Це одразу після завершення викачки почати витопку і перетопити такі всі рамки на віск. Це метод працює на 100% у всіх. Якщо по якійсь причині цей метод комусь не підходить, то я рекомендую мати сарайчик, якусь будівлю, сарайчик, чи хатинку як сарайчик, чи сарайчик як хатинку, де під дахом можна зробити ось такі планочки набити і зробити ось такі плечики. Це дуже-дуже просто. Мені хтось згадає, ага, я вішав, моль поїла, начебто і не вішав. Тільки зря затратив час та зусилля. Треба розуміти, що вішати рамки треба теж правильно. Моль ніколи не їсть рамки, якщо рамки висять якось у мене. Вони висять, не торкаючись одна одну, щоб між ними були такі продихи. Якщо рамки висять і між ними
гуляють, гуляє вітер, то ніяка міль такі рамки ніколи не з'їсть. Тут так, отут буде павутина, павуки наплетуть павутини, мухи на... ще там щось нароблять, буде таке не дуже цікаво і приємно для очей через рік видовище, але рамки будуть всі цілі. Тільки не треба робити ось так. Ось так не треба робити, тому що так більше влізе. Так влізе може і більше, але їх поїсть моль. Ось так треба робити. Ой. Ой, так не треба. Робити треба отак. Всі рамки будуть цілі 100%. Ну 99 це 100%. 100%, 99% буде цілих рамок. Ось так. Але якщо вас і це не влаштовує, ну ніде вам такі планочки набивати. Якщо планочки будуть дебелі, то можна і вішати рамки на планочки і ставити рядами над планочками. Досить багато. Невеличку кімнату влазить більше 1000 рамок. Так, але це буде вже потім. Якщо хтось, когось не влаштовує і цей метод, тоді прямо в хаті, де зберігаються просто горою, насипом, накипом, оці рамки і раз на 2 місяці у відрі підпалюєте стрічану шашку. Тільки робіть це обережно, краще вдвох, тому що дим із стрічаної шашки дуже їдкий, він дуже отруйний, і треба мати краще другого спостерігача, щоб якщо що, мог зреагувати і надати порятунок першому. Ось така справа. Ну і останній, найцікавіший і найприбутковіший метод зберігання суші. Зараз я покажу, саме для цього я і приїхав сюди. Ви чули коли-небудь такий закон фізики, що в нашому фізичному світі будь-який крайній прояв чого-небудь перетворюється на свою протилежність? Так ось такий мій найприбутковіший спосіб зберегти суш. Це використати найгідкішого ворога бджільництва, це воскову міль. Тим паче процес розмноження цієї камахи вже розпочато. Зараз її трохи постукаю, і він сам почне вилазити. Ось він. Тож я саме вчасно. Субстрат вже заражений і личинками, і яйцями. Продовжуємо працювати. Я в цих відрах зрізаю чорні стільники, ті, які саме більше полюбляє воскова міль. І воскова міль в цих маляріях перетворюється не на шкідника, а на дуже важливе джерело прибутку. Тож, як ви здогадались, я буду з чорних сот, з яких віск добуть уже не так-то і просто, треба жати, віджимати, відсіжувати. Я буду із таких сотів добувати дорогоцінні черв'ячки воскової молі або великої огньовки. Ось так. Ну а як уже робити настоянку та добувати самих черв'ячків, я запишу відео трохи пізніше, після того, як тут їх стане багато, і я буду робити саму настоянку, адже замовників з кожним тижнем все більше. Дякую всім за увагу та терпіння.